Я хочу подякувати Геннадію Афанасьєву, моїм друзям по фракції, лідерам кримських татар Мустафі Джемілєву, Рифату Чубарову за таку прекрасну і правильну ініціативу, знаєте, використовувати кожну можливість для того, щоб і привернути увагу до долі бранців Кремля і заручників на окупованих територіях, більше говорити про це і думати, як кожен політик український може допомогти, може сприяти у звільненні або підтримці родин заручників. Я дуже рада бачити тут родини заручників, які в координації з українською владою, але дуже активно ведуть боротьбу за своїх рідних. Звичайно, мені б дуже хотілося, я завжди про це говорю, знаєте, побачитися на радісному такому зібранні нам всім, коли вдасться звільнити хлопців. Поки що, на жаль, в цьому питанні немає добрих новин, попри всі наші зусилля. Але хочу сказати, що тут є Ігор Кателянець, який бореться за свого брата, пана Панова, якого оголосили кримським диверсантом за надуманими справами. І от справа пана Панова, вона є дуже такою специфічною, показовою в тому питанні, як російські спецслужби викрадають українських громадян. Тут є мама і тато нашого заручника Москви, Кремля, пана Виговського. І от історія Виговського теж дуже символічна, тому що він став першим хлопцем, якого викрали, по суті, виманивши по інтернет всяким повідомленням. І ми бачимо, що сьогодні таку ж тактику потім використовує Кремль і проти Стаса Клихача, мама тут присутня, і вона нещодавно бачила сина, і проти Павла Гриба, який сьогодні, проти якого відбувається якраз суд, і Павла не привезли навіть на це судове засідання, а його батьки, його тато, який, до речі, брав участь теж в організації цієї виставки, підтримують зараз своїх дітей. Я хочу сказати, що, на жаль, ми бачимо жахливу ситуацію, коли українських заручників стає більше і на окупованій території, і в Росії. Їх викрадають, і ми знаємо, що за останні місяці викрали українських прикордонників і викрали Павла от Гриба, просто підло ФСБ. Затримують дуже багато на окупованих територіях, як в Криму, якщо мова йде про кримських татар, так і на Донбасі українців чи кримських татар за проукраїнські погляди. Питання звільнення заручників, попри всі наші компроміси в Мінську, попри нашу пропозицію, абсолютно, мені здається, важливо, що ми готові віддати 313 тих, хто порушив закони України задля звільнення 88 підтверджених по списку заручників з боку ОРДО і ОРЛО, поки що не знаходять відгуку, тому що інша сторона вимагає амністії і вимагає, щоб в цей список на звільнення були включені Беркут, який вбивав, причетний до вбивства Небесної Сотні, і інші громадяни, які вчиняли злочини в Харкові, Тернополі, Одесі, готуючи там теракти. Власне, яке наше бачення української держави, влади щодо звільнення заручників? Перше, очевидно, що ми маємо щоб ця тема, робити все для того, щоб ця тема постійно була на порядку денному наших європейських і міжнародних партнерів. І, звичайно, все, що тут роблять громадські організації, родини заручників, лідери кримських татар, які тримають цю тему, є дуже важливою. Ми зараз звертаємося, повірте, і до церкви, і до наших міжнародних партнерів для того, щоб посередницькі зусилля, будь-які можливості використати задля звільнення. І ми дякуємо, що в перші хвилини після свого звільнення Ільмі Уміров і пан Чийгоз, вони говорили не тільки слова подяки, а вже про Сінцова, про Кольченка, про Карпюка, про Клиха, про Гриба, про Виховського, про всіх тих заручників, яких сьогодні утримують в кремлівських тюрмах. Ми ставимо питання недопуску українських консулів до наших громадян. Уявіть собі, до прикордонників, яких викрали, ще досі не допустили консулів. До Павла Гриба більше кілька тижнів домагалися консулів. І в той же час, от нещодавно координатор ОБСЄ в гуманітарній групі пан Фріш відвідував Старобільське СІЗО, де утримується потеряшка Агеєв. І мене вразило, чому пан Фріш від ОБСЄ навіть не зайшов в камеру подивитися на умови утримання Агеєва. Чи не виглядає це так, що деякі представники ОБСЄ закривають очі на те, що це російські конфлікти, що російські армія тут присутня, і вона утримується тих, кого вдалося затримувати в наших тюрмах, і що ми готові після суду над Агеєвом передати його Російській Федерації, аби звільнити
звільнити хлопців. Власне, дуже важлива тут увага ЗМІ, і ми хочемо подякувати, що ви стільки уваги приділяєте цій темі. Ну і останнє. Очевидно, що якщо держава сьогодні, попри зусилля, не може на, знаєте, так швидко, як то б хотілося, витягти родини заручників, ми маємо все зробити для підтримки родин. Тому я наполягаю на тому, щоб в Міністерстві тимчасово окупованих територій було створено спеціальний відділ правової допомоги родинам заручників. Вони потребують правових юридичних консультацій, вони потребують адресної допомоги навіть для того, щоб купити білети, щоб доїхати іноді на ці судові засідання чи на побачення до своїх родичів. Це неправильно, що часто наші консули приймають у себе адвокатів кримських татар в Ростові, тому що тим немає де жити і за що. Держава має взяти на себе ці видатки. І тому я вважаю, що має бути збільшена фонд допомоги правової в Міністерстві закордонних справ, який буде відповідати за саме таку правову допомогу родинам і юристам, що допомагають заручникам Кремля, а в Міністерстві тимчасово окупованих територій фонд, який допомагатиме адресно і юридично родинам заручників на тимчасово окупованих територіях. Дякую.